Всем привет, друзья! Сегодня прошел LAN-турнир в Украине. Red Bull MEL, сезон 4, финал национального отбора, Украина. Топ-4 команды проходят в глобальный финал, где будут бороться за призовой в 10к евро. И примечательный турнир тем, что, конечно же, это LAN. Ну и отбой с Туликой, Питер Свитером и Витамином собрались вместе и просто разрывали всех по киллам. Смотрим лучшие моменты команды отбоя. Всем приятного просмотра, дропаем золотые лайки, комменты и полетели на Эрангель. Первая карта довольно-таки неудачно прошла для отбоя, они буквально там отлетают на топ-12 с небольшим количеством киллов, но дальше уже пошли ребята разыгрываться. В самом начале Санка у нас на районе Кемп Альфа, команда отбоя встретили Синков на ранних таймингах. Отбой уже сделал один минус, пытается зачекать того, кто плавает, но его подлавливает внезапно, и тут уже начинается файт. Давайте подивись на це. Другий номер, тут номер 40. Чего він там робить? Рената, на! Це наживо просто, подивись, ось як виглядає справжній Ukrainian fishing, you know? Old boy, знову ми по ньому. Спіймав карася на гензюцу, знаєш, просто дивись, зараз таке щось. Ми десь понад жук, не один. Так, зараз ми завантажимось. Ой, МВП, мені, якщо чесно, моторошно за тебе, тебе там хайграунд, тебе затискає, хлопче, бережися. Він так уважно намагався вбити того карася, котрий там плаває. І подивіться взагалі, яку халепу він скочив, тому що саме через це його опоненти зараз на ХГ. І вони бажають його вбити, зараз б'ють, ой-ой-ой. Там вже він ховається за мертвою вже. Яка за транспортом він сховався, так, але ж це не вічна штука, знаєте, не вічна. А там тімейти допомагають, до речі, тімейти вони вже підійшли, але тим не менше його можуть і з'їдати, непоганий мінус від Туліки. Я так і діло, а далі буде ще одна пристрій. В третій зоні проходять вглубь, це вже район руїн, і зустрічаються тепер уже з 13-м колективом, то фікс. Чекає, поки підійдуть. Якраз буде підлітати, тут у нас Туліка пішов на пуш. Шева можна затискати, він закамінів, але Шева як манцує, вліво-право, вліво-право, класика просто бабку. Намагається жити, але все одно затиснули з ППшок. Дуже важко жити, там ще один тімейт, камон, ви чого? Шедоу на 10 хітпоінтах, дуже мало, дуже червоний, треба його дотискати, просто заражити та і зажати опонента, він буде помирати 100%. Намагається, але поки що Туліка нікого не чіпляє. Туліка буде дуже небезпечно. Є мінус. Колектив Чіна, 20-та команда, якраз йдуть під мости, а там знизу 12-й номер, теж отримає по обличчю, вони спіймали тільки що мости. Ой, який затиск блискавично! Загалом Олдбой і Туліка дуже багато чого робили, в них вже загалом 5 фрагів на команду, 9 фрагів на команду, я промочаюся. Мансуй, ти змія, ти летиш, тебе не вбити, ти мансуєш як батько, давай, ховайся, тому що ну нього... він живе, його все ще не вбивають. Якщо без жартів, то тактика змії не допоможе просто тому, що позиція, він в зоні, дуже важко. Він застряг. І вони банально з 11 команди ХГ зайняли. В них все видно. Як би він не намагався, скільки ж демеджу летить звідти, дуже сильно душить. Я думаю, не виживе. Хіл все ще є. І якщо 11-х хтось буде відволікати, мені здається, 20-й також може щось і зробити. Наприклад, вижити. В нього поки що це вдається. Зона жорстко хардує тут змії РВА от отбоя. І йому приходиться оставатися на перехилі. Но небольшое количество у нього було аптечек. І він відлітає на топ-7. Летим дальше. Переходим на Эрангель, это уже 5-я зона, потому что там ребята очень долго ротировали через все файты, и в итоге остановились на КПП возле Мильты, и сюда же просто врываются киберкартели с Хэппи Джи, Инуи и другими. Останню зону, ось тут особливо цікаво, потому что подъезжает Хэппи, в него 20-й номер! Бити, чи бити треба! А не було Ноку, він вийшов з машини, його затиснули, там є тібит, і він теж помирає, так, він теж помирає! Как же он бой замансував, это видели просто там спиной назад, прыжки. Чуть ли не сальто. В итоге ребята отбились. Но ребята не отходят от этой позиции и начинают еще встречать еще других игроков. Не можно чути. Хае каже, погоди, почекай. А тим часом Вітамін, його знову пушать, їх знову запушив, воно знову відбилося від пушу, знову на машинах. Ти подивись, як живе 20-та команда, як вони живуть взагалі? Ну поки що живуть, там лише... Ще один мінус квад, мінус 3, це 6 кілов уже у ребят. Ну, останні проки все-таки були неудачні для парней, там залишився тільки Вітамін з Олдбоєм, і їх закривають на топ-3. 7 гравців! 7 гравців, 4 команди залишається тут, буде пуш. 3 гравці з команд, 10, керрі. СВД, керрі 2К знову може виграти для свого колективу усе. Є тімі. 12-й колектив. Видно 12-го гравця, він тільки що підіймався. Поху забирають, і це перемога. Отакої.
Слухайте, ну останні кіли, 4 вбивства, одне... Третя карта, Эрангель, топ-3 для команды Чинезис. Немного расскажу про мероприятие, про лан. Он проходил в трех городах, это Днепро, Киев и Львов. Олдбой и команда играли именно во Львове, чуть позже покажу там, где его показали. Мирамар, четвертая зона, максимально не хотели показывать Олдбоя, его команду, и вот уже буквально на пятую зону осталось 9 команд, и фрики идут прямо на Чина. Як він звідти вийде, я думаю, що шансів в нього небагато, ось тут більш цікава ситуація. Він не розуміє, де знаходиться опонент. Затиск, 10-та команда, за машиною, є контакт, намагається її тімі якось хайграунду підходити, важко його, зона підтискає, мінус один, 20-та команда. Вже зробили 13 кілов, ребята, і не хочуть до сих пор показувати їх. Седьмая зона. 4 команды осталось. Чинезис контролирует хайграунд и закрывают бегавших команды. Дивимось. Ну, поки що, ну, таке враження, що будуть вигравати саме... О, 14-15 фрагів команди! Це нереально, 16! Як вони тиснуть, просто подивись на це тімкіл, 24 штук, там вони ХГ, ти подивись на позицію, але тим часом там нокують Толіко. Прилітає ще МПшки! Не вже вони візьмуть 2-4, це просто нереально! Але є камбек, вже ситуація. Ой-ой-ой, по димах працює, з дому приходить, і це мінус. Сьома команда живе, якраз сьома команда може це вирішувати, тому що вони тут залишилися... Наостанок Вітамін, останній гравець, він підіймає, він сидить за буханочкою, буханка сидить, як не в себе, живий! Хаїє, залітає, але він все ще живий! Зона буде відривати шматки дуже великі. Дуже боляче, дуже його боляче пушать, буде. Його пушать, він виходить, і це мінус ще один, але в спину його дотискають! Це сьома команда переможець на четвертому запуску. Отак от! Топ-2 для Чина, і це 16 кілов. Хочется немножко сказать свое мнение насчет организации турнира. Очень понравилось. Также очень понравились комментаторы, было непривычно и очень приятно услышать украинский язык. Вот. Даже хоть и ребята не разбирались в PUBG, да, не знали игроков команды, но они подстраивались очень быстро и чувствовалось какой-то такой профессионализм. Разговор шел очень легко от них, просто складно и звучало, слушалось очень комфортно. Летим на пятую карту. Эрангель также не очень показательный был для отбоя, всего лишь на шестую зону 2 килла было. Не смогли нормально зацепиться за файт и наделать киллов. Как бы там ни старались Олдбой с Туликой выживать на краю зоны, но в итоге их все-таки закрывают на топ-6. Ну и последняя карта. Викенди. Давно мы не видели Викенди, да, друзья? И я, кстати, забыл сказать, что участвует сразу в одной катке в лобби 19 команд. Вы представляете, 19. На второй зоне на космодроме встречаются Олдбой и команда с коллективом Факт, но почему-то операторы переключились прямо во время перестрелки. Моментик такой неприятный был. Удачно их перестрелили. Это 4 киллпоинта в копилочку. 7 киллов уже на четвертую зону. И прямо сейчас идет файт против команды НВО. А там же кінце. А знову мы дивимося з другої команди, коли вони помирають. Чому? Тим не менше, Чинезис вже втратила одного з двох гравців. А ні, слухайте, це вже інша команда. Це другі, ось вони. Десон, до нього приїхали, 20-й сквад, вони його пушать, а це кінцева. Ні, Чинезис намагаються до кінця, і ти вже три фраги є у... Ретраш останній. Слухай, Ретраш, а вони знають, де він, де ці мінус для другої команди. Це навіть якщо буде нокати, вбити нікого не вдасться. Просто без шансов для оппонентов. Восьмая зона и 8 команд. Вы когда-нибудь такое видели? Я нет. Остались Тулика, Олдбой. Снова дуло. 16 киллов уже у ребят. И тут начинается уже мясо. Трое гравців. Залишається з команди. О! Каєшечка! Залітає по лолі-попу. Лолі-поп. Треба його підіймати. Вже не троє гравців, а може бути і двойко. Тим часом Чинезис мають по 5 фрагів кожен. Підлітає у нас Олдбой разом з Толікою, вони якраз тягнуть останній Гост. Невже вони візьмуть це? Невже вони Чинезис вдвох по усіх просто постріляють? Все може бути. Знаєш, у такій ситуації вони якраз працюють, там підлітає демедж, дуже багато демедж по 9-й команді, мінус один гравець саме звідти. Гост живе. Затискає Наташа. Наташа живе, Наташа мінусується. Чинезис вдвох проти одного Госта, який має 7 фрагів. Гост, я за тебе натисну F. Невже він виживе? Другий армор, другий шолом також мається, автомат на руках, треба виходити, можливо, якимись хаєшками, хаєшок в нього немає. Ну, чина вже має 12 кілів, розумієте, вони розвалювали тільки що там, бо більшу частину, ой-ой-ой, які хаєшки. І влучна хаєшка завершує це протистояння. 20
один килл. И долгожданный топ-1, ребята. Ну и вот, как и обещал, сейчас покажут олдбоя, как ребята собираются. Они находятся в левой части экрана. Тулика виднеется, олдыч в кепане, в кроссовочках, курточках, деловой пацан. Собирается уезжать, наверное, домой. Рюкзачочек на плечо и поехал. Топ-4 команды приходят в глобальный финал, зарабатывая, начиная с 30 тысяч гривен. Ну и, конечно же, увидим ребят уже в финале 20-х числах. 20 декабря будет глобальный финал онлайн, не лан, к сожалению. Там и посмотрим на результаты команды отбоя. Всем спасибо, друзья. Удачи и увидимся в следующих видосах.